Заручників правил дорожнього руху у Харкові битимуть гривнею. Тому, якщо ви полюбляєте ганяти містом на своєму авто на добрячій швидкості, очікуйте на штраф. У Харкові запрацювали камери фіксації швидкісного режиму. Це якраз одна з таких ділянок, де встановили таке обладнання, і воно вже працює і фіксує. Тому, якщо ви рухаєтесь Велозаводським мостом, а у вас на спідометрі швидкість більше за 68 км за годину, вам незабаром надішлють квитанцію про сплату штрафу. Юрій якраз один з тих, хто вже доїздився. Вранці він отримав своє повідомлення. Мені сьогодні прийшов один штраф на 170 гривень за перевищення свише 20 км в час. Ну, тепер я буду осторожний чуть-чуть, не тільки там, в принципі, але й в принципі везде. Незважаючи на неприємний сюрприз, Юрій вважає, що камера фіксації – ідеальна модель, щоб хоча б якось боротися з водіями-порушниками, які нахабно їздять містом, наражаючи на небезпеку як інших водіїв, так і пішоходів. Я вважаю, що це тільки на пользу, тому що будуть люди менше ганяти, менше нарушати, ну, як мінімум, як-то будуть до цього підстегувати. Такими камерами, що фіксуватимуть швидкісний режим, обладнають всі ключові магістралі Харкова. Першочергово це буде Московський та проспект Науки, вулиця Клочківська та Білгородське шосе. Устаткування та відповідні знаки вже встановлені, незабаром вони запрацюють. Вся інформація про порушників автоматично потрапляє до бази поліції. Деякі автомобілісти ще не в курсі, що вже на гачку камер фіксації швидкості. Не знаю ніяк, чесно говоря. А что это? Что-то поменяет или что? Ну, оштрафуют. Ну, они и так штрафуют, в любом случае. Где-то какой больше, скоростью где-то по городу ездите? Ну, 70-80. Где-то так. За городом чуть больше. Взагалі, повідомили у міській раді, Харків буде обладнаний 11 відеокамерами. Такий спосіб у Харкові планують навести лад на дорогах, мінімізувати кількість автомобільних аварій і убезпечити пішоходів. Сума штрафу залежатиме від рівня перевищеної швидкості, зафіксованої камерою. Камера – це мало, треба боротися якось пожорстче, мабуть. Да. Тому що я був на штрафплощадці, цих шумахерів, там мотоциклів, гора метра три висотою. Половина в крові. От така статистика там. Леся Копелюк та Ігор Луханін. Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова. Харьковские Ізвістя. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.